кольорового забарвлення. Цей законопроект підтримується представниками всіх фракцій, всіх депутатських груп. Він є неполітичним, він є виключно зоозахисним законопроектом, екологічним законопроектом, законопроектом, який захищає довкілля, здоров'я громадян та життя тварин. Саме тому ми сьогодні тут. Я хочу нагадати, що 2 липня 2018 року, коли ми тут з КОТРООФ разом з вами, з багатьма, котрі зараз є тут, проводили акцію, близько 100 людей були присутні за заборону худрового виробництва. В цей день ми розпочали збір підписів під петиції. І тоді багато людей питали нас, чи можливо, що законопроект колись буде в Верховній Раді. Він вже у Верховній Раді. Це означає, що ми з вами ефективні, наші зусилля не марні. Тому прошу всіх набратися терпіння, боротьба за законопроект сьогодні продовжується. Не можна сказати, що розпочинається, але продовжується. На попереду у нас розгляд екологічного комітету, це основний наш комітет. І внесення по порядок денний, де ми будемо його підтримувати в першому та в другому читанні. Ми вже залучилися підтримкою депутатів різних фракцій і груп. Ми залучилися підтримкою Міністерства екології, і воно повністю підтримує законопроект. Ми врахували правки міністерства, і зараз законопроект, який не має жодного компромісу, все лежить у Верховній Раді України. І запрошуємо народних депутатів його підтримати. Ще один депутат підтримує законопроект, підпис з'явиться, тому ми розраховуємо, що ми так хочемо вийти на цифру 50 народних депутатів. Всі знають, чому народні депутати підписують цей законопроект. Тому що прекрасно знають, що ми з вами не проплачені люди. Ми тут захищаємо не свої права, не чиїсь гроші. Ми тут захищаємо права тварин. Тому що тварини мають права. Тварини мають права. Тварини мають права. Тварини мають права. Худровим фермам в Україні! Ні худровим фермам в Україні! Ні худровим фермам в Україні! Ні худровим фермам в Україні! Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Україна – гуманна країна! Хутро належить тваринам! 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 Слава Україні! Я хочу надати слово своєму кооперативу Антону Вороховському, який разом з майже бореться, не знаю, 10 років. Ось, і мене підтримував по кампанії по Суперфаску, я хочу надати йому слово. Усім доброго ранку, доброго дня. Дякую, що я хочу сказати, по-перше, я не є оратором. Якщо йому щось не подобається, можеш сказати, не бойтеся. Ми з Кириллом, ми знакомі хлопці дуже много. Ми з Кириллом, ми пока не знаємо. Ми з Кириллом, ми з Кириллом, ми з Кириллом, ми з Кириллом, ми з Дякуючи Богу, ми дожили до того часу, що наша область і наше місто хоча б перейменувало і вже забули я. Домоката, як люблять його називати, вбивці, насильника. Дорогі друзі, до нас приєднується голос КОТРООФ у Верховній Раді, основний автор законопроекту Андрій Помазанов. Він каже, що на аркуші законопроекту вже не поміщаються підписи депутатів. Просимо його виступити. І зустрінемо його, будь ласка. Цей день вирішує тільки наш.
Доброго ранку, друзі! Ще раз вдячний вам, що ви тут вже третій день. О, бачу, навіть тваринки підключилися красиві. Дивіться, у нас це дуже просто. Як ми пояснюємо всім колегам, що за законопроект і на що він направлений? Він в першу чергу направлений на те, щоб припинити знущання над тваринами і не допустити погіршення екологічного стану наших земель, наших вод, нашої в цілому екології. Оскільки багато наших депутатів чомусь думає, що я особисто або ви тут стоїте, ви забороняєте їм носити щось там, да? Цей закон на це не направлений. Якщо у вас є вже шуба, якщо ви вже такий прихильник цієї речі, нехай, носіть її до кінця своїх днів, але ми за те, щоб більше не засмічувати нашу державу, нашу країну і не виробляти тут жодних хутрових виробів. Оскільки це я розумію, ви розумієте і багато хто в нашій державі розуміє, але, на жаль, боїться в цьому зізнатися, що це погіршує нашу екологію, в подальшому нашим дітям, нашим онукам буде складно жити в таких екологічних умовах. Цим законопроектом ми просто-напросто робимо умови, робимо ліцензування на найближчі 5-6 років такого типу, щоб просто було дуже важко знущатися над тваринами, щоб їм розширити вольєри, щоб зробити їм басейни, щоб вони могли плавати і фактично відчувати себе як в природі, в живій природі. А через 5-6 років, тобто з 25-го року, фактично ми забороняємо, тобто це перехідний період, фактично, які ліцензуються, а потім забороняємо повністю виробництво хутра в Україні. І вводимо за те, якщо будуть нелегальні такі ферми, кримінальну відповідальність вплоть до 10 років позбавлення волі. Хтось з колег мені говорить, що це багато, а я кажу, що це не багато, оскільки якщо ти вбиваєш тварину таким варварським методом, то це все одно, що здерти шкуру з людини, яка проходить повз тебе. Це те саме, чим відрізняється тварина від людини. Абсолютно нічим, це жива істота. Тому на сьогодні наше завдання це все припинити і з 25-го року дуже поступово, тобто 5 років, заборонити, щоб європейці, які розуміють, що у нас на сьогодні немає такого регулювання законодавчого, яке взагалі не регулюється це питання, і вони всі полізли сюди, оскільки вже 14 країн, ви знаєте, 14 країн Європи заборонили виробництво хутра, тому вони всі сьогодні лізуть сюди під виглядом шалених інвестицій в Україну. Але, на жаль, як показує статистика, жодних інвестицій фактично немає, окрім заробітку цих чорних ферм. Оскільки за останні 5 років статистика підтверджує, що кількість виробництва збільшується, а кількість надходжень до бюджету постійно зменшується. Останні 3 роки це взагалі було нуль. Тобто вони показують збитки, але тим не менше здирають шкіру з тваринок і фактично засмічують таким чином нашу екологію, що ми фактично більше не зможемо мати здорових дітей, вони будуть постійно хворіти на різні захворювання, доволі складні, які можуть в подальшому призвести навіть до втрати життя. Ігоре, приєднуйся. Тому на сьогодні майже вже більше 30 колег підписалося, вже немає місця на цих законопроєктах. Я думаю, що сьогодні останній день ми будемо збирати, вже третій день підписи. Хто захоче, ми обов'язково його долучимо до авторства і далі будемо працювати з комітетами. Все, всім дякую. Перше про нього згадується у 1698 році. І тому, коли мені хтось розповідає, як називати Україну, свою землю, я кажу, значить, дивіться, все дуже просто. У мене на Волині хочуть зробити аналогічну ферму, я категорично проти, а далі все по тексту. Все, дякую. Яка тут займалася колонізацією. Дякуємо. Дякуємо. На Волині кричущу ситуацію повідомляє вам останні новини цього тижня. Вони планують побудувати найбільший комплекс в Україні з 6 ферм, 6 хутрових ферм на мільйони хутрових тварин. Осягнути цю кількість неможливо на одній маленькій території. Щойно ми реєструємо законопроект. На цих вихідних ми з колегами їдемо на Волинь, тому що громада в шоці. Її не спитали, одна з шести ферм вже повністю побудована. Ми як хутроуп допомогли вже не одній громаді зупинити це будівництво хутрових ферм
і будемо це робити на Волині. Тому знову звертаємося до Данця, це знову данська ферма, або данські, або голландські інвестори. Що вони сюди ліжуть, не зрозуміло. Цей Данець хоче побудувати 6 ферм, будемо цьому протидіяти. Тому що ми вважаємо, що хутро – це криваве зловство. Хутро – криваве зловство. Хутро – криваве зловство. Хутро – криваве зловство. Не бубати, захистіть тварин! Не бубати, захистіть тварин! Не бубати, захистіть тварин! Не бубати! Я пам'ятаю, де це були люди. Скажеш, де? Не пам'ятаю, що вони ховались по Ізраїлях, ховались по Європах, по Росіях, потім раптом повернулися і заявили, що вони рятівники. Їх поряд з нами не було. Їх не було, коли ми штурмували ОДА. Їх не було, коли ми обороняли облдержадміністрацію, коли ми вимітали поганою метлою всю цю наволочку.